На Рівненщині чоловіка зарізали у власній квартирі. На тілі загиблого експерти нарахували аж 25 поранень. Відтак ідеться про особливу жорстокість злочину. Підозрюваний є, чоловіка затримали, коли він намагався втекти за межі країни. Трагедія сталася у містечку Костопіль. Загиблий проживав сам, йому було 46 років. За версією міліції, у себе вдома чоловік прихистив 26-річного молодика. За проживання той мав платити 300 гривень на місяць. Але коли прийшов час розрахунку, заявив, що грошей немає. Через це і виник конфлікт, який переріс у різанину. Вбивцю затримали під час спроби виїхати до сусідньої Білорусі. На найближчі років 15 молодий чоловік буде забезпечений не лише житлом, а й безкоштовним харчуванням у колонії суворого режиму. Ця особа мала намір незаконно потрапити на територію Республіки Білорусі і була затримана безпосередньо при незаконному перетині державного кордону з нашим сусідом Республіки Білорусі. Після цього він був доставлений зазвичай в Костопільський райвідділ міліції, проведений відповідно слідчі дії. Він признав свою провину, повністю розповів присутність адвоката, як це все відбувалося. Було оголошено цій особі підозри і, звичайно, судом була обрана міра запобіжного заходу. Взяття під варту, він зараз перебуває у нас під вартою.